Вітаю на часі теми дня. Які ризики можуть очікувати наших заробітчан за кордоном? Поговоримо сьогодні у Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. У студії спікер, наша гостя сьогодні, пані Оксана Шлюзар. Вона консультант гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, яка діє на базі громадської організації «Відродження нації». Пані Оксано, я вас вітаю. Доброго вечора. Ми спочатку подивимося сюжет, а потім продовжимо нашу розмову. Добре. Чоловіка, який вербував дівчат для надання сексуальних послуг за гроші, затримали правоохоронці Тернополя на кордоні. Оперативники відділу боротьби із злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, слідчі, працівники прокуратури та прикордонної служби Західного регіонального управління провели спільну операцію щодо недопущення вивозу дівчат для роботи у сексуальному рабстві. 39-річний житель міста Тернополя зацікавлював молодих дівчат хорошими заробітками. Вказані дівчата мали прибирати в готелях, а також він розповідав, що можна заробити набагато більше коштів шляхом надання сексуальних послуг. За 1,5-2 тисячі євро дівчата мали працювати повіями у борделях. Двоє мешканок Тернопільської області погодилися на пропозиції торгувати тілом. Житель міста Тернополя допомагав молодим дівчатам у виготовленні закордонного паспорта, також допомагав у виготовленні візи, де безпосередньо віз молодих дівчат на території Республіки Польща, де на пункті пропуску Шегині останній був затриманий працівниками поліції. До Польщі вони їхали автомобілем марки «Мерседес» з польською реєстрацією. Вербувальника затримали відповідно до статті 208 КПК. Дівчат, які погодилися на добровільне сексуальне рабство, опитали та відпустили додому. Наразі оперативники встановлюють місця, де мали працювати мешканці краю, а також з'ясовують, скільки українських дівчат тернополянин таким способом переправив за кордон. Відносно фігуранта порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Останній затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За 2018 рік працівниками відділу по боротьбі з торгівлею людьми в Тернопільській області було виявлено 9 злочинів, встановлено 9 жертв. Це 6 жертв сексуальна експлуатація, також 3 жертви трудова експлуатація. От, пані Оксано, така статистика і сюжет, в якому події закінчилися менш-більш добре. Я знаю, що до вас на гарячу лінію звертаються люди. І, як правило, з якими проблемами, з чим дзвонять? Зазвичай люди, які телефонують до нас на гарячу лінію, телефонують з'ясувати якісь міграційні питання, тобто питання, які документи необхідні при переїзді в іншу країну, а також величезний відсоток людей телефонує з приводу працевлаштування за кордоном. Хоча до нас звертаються, наприклад, і студенти стосовно різних студентських програм, і просто туристи, які відвідують іншу країну. І також, наприклад, минулого року ми мали величезний наплив дзвінків, які стосувалися виготовлення закордонного паспорту. Ось. Але велика кількість саме стосується дзвінків працевлаштування за кордоном. І дуже часто люди, які були в ситуації, можливо, ситуації торгівлі людьми, вони навіть не можуть зрозуміти, що вони потрапили у цю ситуацію. Вони намагаються знову ж таки щось шукати, якось змінювати своє життя. І вже під час розмови бувають ситуації, коли консультанти, задаючи запитання і так далі, підводять людину до висновку, що так, дійсно, вона потрапила, можливо, у ситуацію торгівлі людьми. І тоді... Пані Оксано, дивіться, от є в нас статистика за оцінкою представництва Міжнародної організації з питань міграції в Україні. З 1991 по 2017 рік від торгівлі людьми постраждало 230 тисяч громадян. Угу. Це от такі масштаби торгівлі людьми по Україні. І ви маєте свою статистику, можливо, якісь інші цифри? Ні, ну, звичайно, оскільки наша національна лінія працює завдяки міжнародній організації з міграції, ми маємо таку статистику, про яку ви говорили. Хоча існує, наприклад, статистика Мінсоцполітики, говорить про те, що
За перше півріччя 2018 року особам, які постраждали від торгівлі людьми, встановлено статус 112 громадянам України. Це, звичайно, більше, ніж минулого року. Також більше виявлено осіб, які постраждали від сексуальної експлуатації порівняно з минулим роком. Справа в тому, що відколи Міністерство соціальної політики займається проблемою торгівлі людьми так дуже зріло і дуже повноцінно, статистика існує і від Міністерства соціальної політики, оскільки першими, які почали говорити про торгівлю людьми в Україні, це були громадські організації, і на рівні громадських організацій також способом там вивчення певного анкетування, вивчення випадку, мої колеги займалися попередньою ідентифікацією постраждалих від торгівлі людьми. Але зараз, завдяки роботі міністерства і завдяки такій дуже розгалуженій роботі, гарній співпраці, ми маємо і статистику від Міністерства соціальної політики, і ми маємо дуже хороші зрушення, коли людина, яка була в ситуації торгівлі людьми, вона може розраховувати на статус, вона може розраховувати на якісь, на допомогу, на підтримку. Що дає статус жертви? Яку допомогу це не вона лише... отримує? Якщо вона отримує цей статус людини, що тоді, на яку допомогу вона може розраховувати? Ну, перш за все, це оце три мінімуми зарплатних, яких людина отримує. Це абсолютно мова не йде, що це якась компенсація, тому що тут компенсувати те, що було нанесено цим злочином, практично неможливо. І вона може розраховувати на там безкоштовну юридичну допомогу, лікування, на підтримку. І в тому числі така людина, що має статус, вона може розраховувати не тільки на підтримку усіх суб'єктів, тобто державних служб, але може розраховувати на підтримку, які надають громадські організації. Наприклад, є у нас цікаві проекти для таких людей, коли вони можуть отримати повністю обстеження у центрі від міжнародної організації з міграції, повністю отримати ліки на своє лікування, а також брати участь у різних цікавих проектах, які передбачають підготування бізнес-проектів і закуплення в подальшому техніки для того, щоб вони займалися тут бізнесом, для того, щоб вони займалися якимсь видом самозайнятості і для того, щоб вони трохи так краще стояли на ногах і не думали про майбутній виїзд. Бачите, незважаючи на ризики, все-таки люди шукають кращого життя за кордоном, незважаючи на на ці програми, які ви кажете. От які, на вашу думку, найбільш вагомі чинники все-таки спонукають людей виїжджати, незважаючи на всі зусилля, які от тут робляться в державі громадськими організаціями? Ну, в першу чергу, людина шукає, ну, кожна людина бажає прожити якісне життя, і вона шукає вищий рівень зарплати. І дуже часто, от ми бачили сьогодні в попередньому сюжеті, скільки людей на Тернопільщині розуміють, що є така проблема. Люди нібито обізнані, що є проблема, що вона існує, що я але можу потрапити. Виїжджають. Люди ризикують. Вони ризикують. І дуже прикро, що, наприклад, 21% людей в Україні, це дані дослідження від Міжнародної організації з міграції, прийняли те, що так, я погоджуюсь на пропозиції нелегального перебування чи пов'язані з ризиком працевлаштування за кордоном. Я погоджуюсь, тому що я повинен знайти, наприклад, роботу з кращою зарплатнею. Ось така річ. Чи можете ви назвати країни, де досить великий ступень ризику сексуального і трудового рабства, як правило? Звичайно. І якщо... куди найчастіше, також якби в контексті цього запитання наступне, куди з нашого регіону, з Тернопільщини, найчастіше виїжджають люди на роботу? Ну, найчастіше, звичайно, люди виїжджають у ближні країни. Найбільше у нас дзвінків стосовно Польської Республіки. Але коли ми говоримо власне про ситуацію торгівлі людьми, то тут країни, де наші громадяни потерпають від цього, є Російська Федерація, є Республіка Польща та ж сама, є Туреччина, є Об'єднані Арабські Емірати. І, звичайно, не можна говорити, що це лише проблема, яка відбувається за межами України. Є ситуації торгівлі людьми, які безпосередньо, внутрішньо відбуваються і в Україні. І ще до попереднього запитання. Люди, знаєте, завжди шукають
де б вони були щасливіші. І оце бажання їх ризикнути, це, ну, навіть, напевне, це більше навіть притаманно от саме західному регіону України. Я ризикую, але я шукаю, де я буду щасливим. До речі, останнє дослідження говорить про те, що, значить, не завжди людина може бути щасливою в іншій країні, куди вона мігрувала. Навіть якщо зарплата висока. Навіть якщо зарплата висока, навіть якщо десь там її родичі перебувають, не завжди вона там почувається щаслива. Тому що щастя – це поняття збірне, це успішність, це якась соціальна значимість, це можливість себе реалізувати. І багато людей вважають, що успішність і соціальну значимість вони можуть отримати через певний матеріальний достаток, і, можливо, це спонукає їх їхати. Так, але насправді це помилкове рішення. І не завжди людина... Так, якщо людина десь підтримала свій диплом, свої дипломні знання, якщо вона десь реалізується, знайшла легальну роботу, легально працевлаштувалася і десь навіть має якийсь ріст, то так, звичайно, вона може вважатися успішною. Але я згадую, знаєте, Міжнародна організація з міграції робить дуже багато для усіх представників громадських організацій, консультантів національної лінії навчань. І ось я згадую одну лекцію моєї мудрої жінки, яка теж була мігранткою з діда-прадіда. Вона говорила, що почуватися щасливим у чужій країні може лише людина в третьому поколінні. Тобто я приїхала і, можливо, мої внуки, можливо, а може й то й правники можуть сказати, так, я американець або я канадійка і так далі. А тут є така більш розірваність. Бачите, незважаючи на те, що ризик є, і багато про це говориться, і от програми різні, і все на світі, всі про це начебто знають. Але кожен собі думає, що це мене не торкнеться. І знову ж таки, організація з питань міграції проводила дослідження, скільки людей, особливо тут в Західному регіоні, не думають, що ця проблема їх не торкнеться. І, як видно з інфографіки, зараз покажуть нам режисери, що найбільший, на жаль, відсоток у таких людей все-таки в Західних. Івано-Франківська, Тернопільська, Закарпаття. Люди думають, що ця проблема їх не торкнеться. Ну, стається, так, як стається. Така ситуація. Тому, ви знаєте, тому наша сьогоднішня акція, оцей лабіринт можливостей, передбачав не тільки поінформування, не тільки роздачу листівок, не тільки там якийсь конкурс малюнків, він передбачав, що людина буде задіяна у цій інсталяції, вона пройде цю дорогу. Тобто він передбачав пряме включення, що я мислю тверезо, і зараз я проживаю нібито історію ось таку, відтворену на листочку, але я включаюся у цю ситуацію. А стосовно того, що це західні регіони, ну, згадайте нашу історію, так, у нас скільки було хвиль міграції, і це, напевне, так, притаманно десь шукати, щоб реалізуватись. Пані Оксано, от людина перетинає кордон. Так. Якісь певне щось починає відбуватися. От що повинно насторожувати в першу чергу, що щось пішло не так? Вже при перетині кордону. Ну, от бачили ви ситуацію, коли людині кажуть, давайте паспорт для того, щоб швидше залагодити питання з переїздом. Але людей, які до нас телефонують на лінію, ми вже намагаємося не те, що спинити, а дати шляхи вирішення ситуації, коли людина тільки починає думати про майбутню поїздку. Наприклад, вона шукає доброго дядечка, чи компанію, чи якогось знайомого, який пропонує працевлаштування. В першу чергу вона повинна для себе зрозуміти, що багато є... Багато агенцій, до речі, з працевлаштування, так, от в соцмережах дуже надзвичайно багато. Є різні списки, чорні, до речі, як перевірити, спеціалі, наскільки ця агенція, скажімо, працює офіційно, що вона не буде сприяти створення проблем людині? Ну, насправді, весь перелік агенцій міститься на сайті Міністерства соціальної політики. Там є можливість побачити, чи агенція має ліцензію на ось такі послуги з працевлаштування за кордоном. Але, знову ж таки, це не є 100% гарантія. І коли людина приходить в агенцію, їй пропонують якусь поїздку з працевлаштування, їй до чогось підганяють, нібито ненав'язливо кажуть швидко зробити документи, рішення, так, особливо так, підписати документи, не читаючи швиденько, ми вже все розпорядились і з вами про все поговорили. І бувають випадки, коли людина не включає.
насторожувати досить така низька ціна за послуги? Або ж не тільки низька ціна, дуже багато агенцій пропонують такий шлях, що зараз вам це нічого не коштує. Ми вас працевлаштовуємо, потім так, гроші ви повертаєте вже з другої зарплатні, ви нам гроші віддасте. І людина не дивиться, що в договорі є дрібненько написаний шрифт, або взагалі немає ситуації прописаної, скільки часу вона буде віддавати і яку кількість місяців. І людина попадає, потрапляє у боргову кабалу. Вона віддає, і оплачують мізер, нуль з того, що вона працює. Поміняти роботу вона не може, і реально документів у неї немає, вона боїться, вона мусить віддати гроші. І ось тобі ситуація. Що тоді вже робити? От людина так, от сталося як сталося, людина потрапила в біду, уже там, за кордоном. Які її дії, насамперед, що їй робити? Ну, взагалі-то той, хто озброєний, той врятований, так? Але попередньо, коли ти їдеш в будь-яку країну, людина, ти маєш пам'ятати, що ти маєш для себе зібрати той багаж знань, інформація, яка тобі може знадобитися в пригоді. В першу чергу це контакти консульства України, яке завжди за підтримку своїх громадян за кордоном. Нехай вони будуть не лише у вас на телефоні, нехай вони будуть ще десь записані на листочку, нехай ця схема, як дістатися до консульства, буде у вас видрукована. Також у кожній країні діють громадські організації, діють різні благодійні фонди, гарячі лінії, які діяльність яких спрямована на підтримку людей у ризикових ситуаціях. У кожній країні є міністерство чи відділ, який займається справами іноземців. І якщо людина попередньо буде мати ці контакти, я кажу, не лише на телефоні, тому що телефон можуть вкрасти, його можуть забрати силою, просто ти можеш там не мати зв'язку, і тобі карточки не поповнять, і ти будеш без зв'язку. А так, є можливість, існують такі, знаєте, короткі гарячі лінії. Якщо людина має таку інформацію, вона може зателефонувати. Більше того, якщо вона попередньо до нас зателефонує на гарячу лінію 527, вже отримає інформацію. Дуже часто людей рятувало просто якесь слово, домовленість. Наприклад, якщо дівчина, їдучи на роботу, і каже матері, давай так, це ситуація з мого досвіду, що якщо у нас матір попередньо зателефонувала до нас на лінію і вирішила, що так буде діяти, якщо у мене станеться щось не так, я запитаюся про песика, який у нас там колись був, і запитаюся, і назву його кличку. Якесь умовне слово. Так. Ця кличка абсолютно не буде знайома для вуха людини, яка стоїть зверху. Так, людині дають зателефонувати інколи, але вона повинна говорити, що в неї все добре, все чудово, що все нормально і так далі. І ця дівчина дійсно скористалась цією порадою, і матір телефонує і каже, ви знаєте, щось не так. Вона телефонує кілька разів і питається про собачку. Так, як ми домовлялися, що це говорить про те, що увага, що я в ситуації, яка потребує допомоги. І ось таке звичайна така річ може уберегти від небезпеки. Зрозуміло. Готуючи цю програму, ми також мали розмову з Володимиром Шевченком, він уповноважений з прав людини по Тернопільській області, і от він акцентував на тому, що трудове рабство є не тільки за кордоном, воно ще є, на жаль, і в Україні. Зараз послухаємо, що він говорить з цього приводу. Таке може трапитись навіть в повністю там демократичній цивілізованій країні. Це все залежить від тих людей, до яких, скажімо, приїжджає. Якщо в людей є якийсь поганий умисел, ну то це може бути будь-яка країна. Значить, такі випадки були колись на Вінниччині, ну, десь буквально півтора року тому, я знаю, там було багато людей, які працювали десь на теплицях, їх там насильно утримували і заставляли працювати. Тобто і в Україні таке буває. Роботодавець просто там відбирав якісь документи, їм десь там примушували їх працювати, тобто, ну і в Україні таке буває. Чи зверталися до вас люди, які потерпіли від трудового, скажімо, рабства в Україні? Так, зверталися. І неодноразово. Це була ситуація, пригадую, там, в Одеській області, яка сталася. Це була ситуація в Херсонській області. Але справа в тому, що
Ні, жоден консультант громадської організації не має повноважень ідентифікувати, чи дійсно була ситуація, людина в ситуації торгівлі людьми. Ми записуємо історію з вуст цієї людини, ми повідомляємо чітко, з якої області вона телефонувала. Говоримо людині про те, що імовірно це була ситуація торгівлі людьми. І в першу чергу ми даємо телефони відділу, який займається цим питанням, саме з державної служби, де людині можуть надати допомогу, де їй розкажуть, що вона може отримати статус і так далі. Ми даємо контакти громадської організації, тому що існує коаліція громадських організацій, які працюють щодо протидії цієї проблеми. В кожній області є наші колеги, партнери, і ми також радимо звернутися у відділ по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, у тій області, звідки людина зателефонувала. Зрозуміло. І ще один цікавий випадок. Володимир Шевченко розповів про такий випадок трудового рабства, коли людей проти їх волі змушують порушувати закон тієї країни, в якій вони опинилися, і люди потрапляють до тюрми в ув'язненні. Будь ласка, зараз послухаємо. Дуже багато наших моряків потрапили в Греції в в'язницю за звинуваченням в тому, що вони перевозили нелегальних мігрантів до Європи. От. І там є всі підстави вважати, що це є трудове рабство саме їх, тому що людина, коли вона наймається на роботу за кордоном, вона дуже багато не знає якихось там деталей, тонкощів, і вона може потрапити, просто можуть на неї забрати паспорт, заставити виконувати якусь роботу, або силою теж заставити виконувати якусь роботу. Це також відноситься до торгівлі людьми, це трудове рабство. От, тому з цього приводу уповноважені написали лист зараз і з метою, скажімо, дізнатися про долю тих людей, які перебувають в Греції зараз у в'язниці. Це зараз триває провадження уповноваженого. І, скажімо, справа теж перебуває на контролі. І ще один вид торгівлі людьми – це продаж дітей для жебракування, задля якоїсь грошової винагороди і усиновлення. І таке ще є, на жаль, в Україні. Будь ласка, ми зараз послухаємо ще один синхрон. Нами не зафіксовані такі випадки. Тобто і немає інформації. Слава Богу, що десь наші громадяни десь не доходять до такого рівня, щоб торгувати своїми дітьми чи давати їх під жебракування. Але по Україні є такі випадки, якщо я не помиляюсь, близько 10 випадків по Україні вже цього року, що і новонароджених дітей продавали, і дітей, які були ще в утробі матері, вже отримували кошти за навіть не народження дитини, вже отримували кошти продаж своїх дітей. Чи були у вас такі випадки? Відколи працює громадська організація, у нас зафіксовано 2 випадки, що діти саме зверталися стосовно дітей у громадську організацію. Про те, що є діти, які перебувають в зоні ризику, дійсно це так. Це діти, які соціально незахищені, які, можливо, там десь перебувають у школах-інтернатах, чи діти-сироти, чи діти вулиці. І саме стосовно того, щоб таких дітей, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми, було менше, ведеться велика робота, надзвичайно велика робота громадської організації у співпраці з державними органами. На жаль, програма наша добігає завершення. Все-таки підсумуйте, будь ласка, основне правило для людей, які виїжджають за кордон, щоб не потрапити у біду. Для того, щоб не потрапити у біду, потрібно зібрати якомога більше інформації про те, куди ви їдете, що це за компанія, де ви будете працювати, зібрати контакти тих людей, куди ви намірені їхати. Також для себе зафіксувати всю необхідну інформацію стосовно консульства, стосовно ліній гарячих, громадських організацій, туди, де ви плануєте поїздку. Розуміти, що лише виважені ваші рішення, тверезі рішення, можуть зберегти від торгівлі людьми, від ситуації торгівлі людьми. А також, ви знаєте, торгівля людьми – це дуже часто проблема полягає у тому, що людина не завжди вірить в себе.
Так от, якщо людина розвивається, якщо людина має адекватну самооцінку, якщо вона працює над собою, вона також може бути захищена від ситуації торгівлі людьми. Тому я бажаю усім нашим слухачам виважених рішень, розумних рішень, тверезих рішень, обдуманих і розвитку, саморозвитку. Розвитку. І найкращий був би варіант, щоб ми могли знайти достойну роботу в Україні і не їхали працювати за кордон. Звичайно. Я вам дякую, пані Оксано. Ми сьогодні говорили про основні види сучасного рабства і як не стати жертвою злочинців з торгівлі людьми. У студії була консультант гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів пані Оксана Шлюсар. Я вам дякую і дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей в ефірі.